Дніпропетровська жіноча футзальна команда «Злагода» через паузу в чемпіонаті практично залишилася без ігрової практики. Сложний був період, був перерив у нас місяць, не грали, не було ігрової практики, тому как бы сложно так. Ну, тренувалися, дівчинки готувалися. Стараємося, готуємося. 26 грудня відбудеться дуже важливий з турнірної точки зору поєдинок. Білочанка НПУ, яка зараз має ірпінську прописку, прийматиме у Києві «Злагоду». Тож підопічні Олени Кудзієвої через гру з сумчанками та подальший тренувальний процес готуються саме до цього протистояння. Після гри нас чекає гра в Києві з лідером, з білочанкою, тому ця гра така, опять же, прикидка. Наігруємо зв'язки, тактику свою, отрабатываємо зараз, як би. Стараються так, дівчинки, зіграти зараз максимально, готуюсь к важной игре. Щодо звітного поєдинку з командою Сумду у АБС, то «Злагода» добилася впевненої перемоги. Рахунок зустрічі 4-0, причому три м'ячі були забиті ще до перерви. Хет-трік в активі Вікторії Музики. Ще одне взяття воріт відбулося з зусиллями Христини Козаченко. Відзначимо і не дуже приємні новини. Через травми пропускали гру голкіпер Тетяна Свинаренко, нападник Олена Підгорна і лідер «Злагоди» Ксенія Гриценко. До речі, у Гриценко проблеми з меніском. На відновлення потрібен тривалий час. Тож бажаємо Ксенії та іншим травмованим скорішого одужання, а команді триматися і не здавати завойованих позицій. Дніпропетровчанки наразі посідають третю сходинку у турнірній таблиці.